тільки ті народи могутні і здорові, в яких здорова християнська родина. Бо родина – це клітина, з яких складається цілий організм, що його називаємо народом. Коли інфекція недуги отруїть ту клітину, весь організм заражений на недугу, а сама та небезпека відбирає в нього найбільшу і найкращу його силу. Святе, чисте, здорове і щасливе родинне життя – це наймогутніша сила кожної держави. Але це найбільше, а може і єдине, земне щастя людини.